Добрый день. Добрий день. Вы ж з вами раз размаўлялі. Мабуть. Пытанне ёсць да вас. Быў такі дзеяч УПА, Боровец фамілія, а псеўданім Тарас Бульба. Угу. Скажыце, калі ласка, як да яго ставіцца? Як да кіраўніка нацыянальна-вызваленчага руху, украінцы да яго? Ці ён, як Мельнікаў, з фашыстамі спрацоўнічаў? Я нешта не разабраўся трохи. Так, ну дивіться, більшість, в принципі, українських націоналістів того часу, якщо вони якось і співробітничали з німцями, так, то вони це робили з власною ціллю. Тобто, щоб їх використати. Ну і німці, власне, так само і з українськими націоналістами спільно діяли, тому що хотіли їх використати. Ну, звичайно, в німців було більше сил, тому, власне кажучи, в них це краще виходило. Але, насамперед, тут важливо сказати, що Тарас Боровець якраз таки в першу чергу український націоналіст, який був засновником УПА Поліська Січ, ось, тобто не якогось там німецького батальйону чи ще чогось командиром. Він діяв з власної ініціативи в більшості своїй. От, і згідно з офіційно українським законодавством, так, от, він вважається борцем за незалежність України у 20 столітті. Тобто, яка моя позиція? Моя позиція схиляється до того, що каже у нас наука. А ще одне питання. Я читав, що атради УП роззброїли ягоні атради. Що ви читали? У Вікіпедії читав, що ягоні атрады былі разброены, а потым уліліся ў атрады УПА бандераўскага, не мельнікаўскага, а бандераўскага. Не ведаю, як яны там падзяляюцца. Так, ну ще раз, в чому питання? Що саме ви читали і що з цього слідує? Вони атрады разброілі, а яны ніяк самастойная адзінка атрымалася. Вот именно за чаго УПА разброила атрады Тараса Бульба ў 43-м годзе. Ну, тому що був певний конфлікт у нас з ОУН в Боровця. Тобто він же ж діяв доволі специфічно. Я це вчора у Вікіпедії. Вчора на єнота-диверсанта нарвався. Олег, по фамілії не пам'ятаю. І він володає трошки гісторією минулого стагоддзя. Ну, тут він сказав, до вас звернувся. Пашанцавала. Ну, і маленьку даведку вам, калі вам гэта карысна будзе. Хочу расказаць. Вы чулі пра концлагер Бяроза Картузская? Так, чув. Я вам коротко расскажу. Быў пабудаваны недзе 33-34 год. І до 39-го года у ім утрымліваліся, большасць украінскія нацыяналісты, і некаторыя там беларускія, і, не ведаю, камуністы, не камуністы. І вот быў гэта 2009 год, якраз юбілей вызвалення Беларусі ад фашыстаў. І па тэлевізары выступаў адзін дзед. Ён кажа, ён адсядзеў у концлагеры пры Польшчы у Бярозе Картузскай, і пры немцах давялося адсядзець. І ён сказаў такую цытату, якую я не забудуся. Кажа, вы ведаеце, прабачце, кажа, я скажу, что немцы ставилися до полонных у концлагеры лепей, чым поляки. И вот потым
трапилася інфармація така, нават лукашскія газеты вайсковыя потым эту пісалі. Там польскія надзіральнікі аднаго украінскага нацыяналіста хацелі фекаліямі накарміць. Дык яны яму ломам зубы вырвали, каб налить вот это дерьмо. Вот, это вам так. Ну так, я чув про цей концлагер. Дякую. Ну, а стосовно, до речі, про Боровця ще хотів би додати, що, власне кажучи, чому Боровця розбривали, тому що, його точніше, УПА Поліська Січ, так? Тому що хотіли підпорядкувати, власне кажучи, єдиному управлінню. Ось. Виставили, оці підрозділи мали увійти в загальне УПА, так? Його підрозділи. Ось. І виставили йому, якби, пункти. 8 пунктів виставили пропозиції, значить, для Боровця, але він погодився тільки з одним. Ось. І тому почався конфлікт, і буквально ті, хто був за Боровця, вони потім насильно в УПА записувалися, переводилися. І через це, ось, власне кажучи, що через небажання з'єднуватись в одну єдину армію. Ось, через це був певний конфлікт. Ось. До речі, ще цікавий момент. Є цитата, я згадав про те, як сам Боровець про себе говорив, що він не є демократом, він не є там соціалістом, він не є якимось там ура-націоналістом. От, він просто себе називає тутешнім Поліщуком, ось, навіть не українцем. От, і якби до кінця з тим був, тобто не ставав на чиюсь конкретну сторону. Ось. Це те, що я ще хотів стосовно Боровця. Є про діда Талаша розказ, і фільм вийшов. Там, революція, совєтсько-польська війна, вот это, і от там так само тутейшими себе вот називають. Так само, дед Талаш жив у районі, коли Житковицький район в Білорусі. От, так само тутейше, вот это такое. Ось. Є ще питання. Розкажіть трошки, не володаю інформацією, от недавно почув із ваших звісток, і так от, про голод, тільки давайте у Советском Союзе 46-го года, коли ви володаєте трошки. Це післявоєнний голод внаслідок того, що було все розбито, інфраструктура розбита, власне кажучи, підприємства і так далі. Після фактично якби кожної війни це відбувається, але внаслідок того, що Радянський Союз якби дуже погано з тим справлявся, то загинули мільйони. От у мене, тітки родний мужик, і він родом з Полтавщини. І, казав, пасів коров, зліва червоні стріляють, справа німці, і він посередині. І от недзе після війни, видать, під час гэтага голоду з сім'єю утекали у сучасный Калининград или в нашем городе, в Барановичах, у их документы украли. Вот, и они тут осели. Вот, тому зацікавився трошки. Да, це ж ще тоді так співпало, що, власне кажучи, була посуха, був неврожай, ось, власне кажучи, після війни, логічно, якби, всі ці поля були захаращені, скажімо так, наслідками війни. Ось, і те, що не вистачало рук, які б збирали цей врожай, тому що багато людей було на фронті, багато людей загинуло, мільйони. Ось. Плюс до того економічна політика СССР, власне кажучи, бездарна. Тобто вивозили зерно з Радянського Союзу в тому числі в Румунське королівство. Ось,
Чехословацьку республіку, ну, ці нові, скажімо так, республіки, які були під окупацією Радянського Союзу, там Польська республіка. Ось туди якби вивозилось зерно в той час, коли не вистачало в самому Радянському Союзі для того, щоб, скажімо так, задобрити тих людей, які недавно попали в окупацію. Ну і таким чином показати, ось який Радянський Союз хороший, визволив від німців і ще й нагодував. Так що, ось так. Зрозуміло. І є ще таке питання. От у нашій, ну, подручниках по історії Білорусі воно не показано. У совєтській історії зовсім не було показано. Ну от, глядів, такий історик є Ісаєв, забув ім'я. Він про Велику Отчизну розказує, про армію Краєву. От мало звісток. Трошки розкажіть. І наколькі я чув, вони неколи Вільнюс визволили, потім Совєти вийшли, і про Львов такое чув. Наколькі це правда чи ні. Бо в Білорусі на некалькі днів вони, я чув, ну, від 3 до 5 суток стовпці утримлювали. Недзе 42-43 род. Коли ведаєте, розкажіть трошки про армію Краєва під час війни. Ну, на рахунок армії Краєвої я небагато знаю. Тобто, по поводу Варшави, так, вони фактично власними силами ще до Совків все це зробили, але стосовно інших операцій я не в курсі, я не читав про це. Зрозуміло. Так. А ви ведаєте, що Рокоссовський у наших Телеханах народився, Івацевицький район? Недавно знайшли у костюлі, ну там книги, де записували. Угу. І от, ну, годи 3-4 тому от знайшли надпис, його Матуля родом з Телехан. Угу. Потім виїхав під Варшаву. Цікаво. Совєти лічили його польським маршалом, поляки русским маршалом. Ніде не приймали його. Ніде у Росії помник ще поставили, нібито він там народився. Угу. Зрозуміло. Цікаво. Добре. Є ще у вас які питання? Питання? Так. Хвилинку, почекайте тоді. Так. Одно я ще. Скажите, вот Полоцкое княство, там князь Рогволод, и он входит у так званые Рюриковичи ці ні? Ну, у Турові Тур сидел, яны типа Рюриковичи ці не Рюриковичи, хотя, ну, скажем, одна сім'я ці династії ці ні. Это ўсё розныя дынастыі, вот. Гэта цікаво, коли є які звістки. Угу. Так, ну, стосовно Рогволода, то є певні сумніви. Насправді, що вважається, що вся ця династія керувала, якби, князівствами, так, садила туди своїх намісників. Ось. Але, власне кажучи, чи має він приналежність до тих князів, ну, власне, як чийсь там син, да, якогось великого київського князя, то є певні сумніви, ось, що, скоріш за все, вони були з іншої гілки. Ось. Тобто, скоріш за все, ось це і уособлює Полоцьке княжество, якби те, що воно, ну, було більш, скажімо так, самостійним, виділялося, часто діяло в своїх інтересах і тому подібне. Тому до династії Рюриковичів, якби, такої прямої приналежності, ну, історики їх не відносять, скажімо так. Так, значить, Полоцьке княство можна лічити до того, як вони
трапили, ну, были знищены князем Владимиром, подпали у залежность. І от колькі там десятигоддзяў, стагоддзяў былі ў залежнасці і зноў выйшлі. Та самастойная держава виходить, так? Ну, протодержава, я б сказав. Князівства тодішнього часу, середньовіччя, ну, це ще не державі в сучасному плані, але протодержавами можна називати так. Ну от коли откинуть у Владимира, ну, Рогнеду этую, то яны, выходить, самостойные были. Там и з Усяславом Чародеем Киев воевал, и в полон брал, и он утекал. И, ну, Мстислав за Рогнеду нават тую горой стоял, за что Владимиру не дал забить. Ну, так выходить. От Мстислава зноў полацкае княства выходить у, так сказать, у самостойные лидеры. Ну так, Як? так, можна і так сказати. Добре, дякую великий. Дякую. Бажаю вдачі. Що? А ти то поворот. Я ось Соличину. Я...